Доброго дня! Представляємо вам гібрид брокколі Макларен. Це капуста для всесезонного вирощування, тобто вона придатна для посадок як весною, так і літом для осіннього збирання. Гібрид характеризується стійкістю до кіли, це дуже важливо. Вегетаційний період складає 80 днів в весняних посадках і 85 днів в літній посадці. Головки досить його добре сформовані. Ось ми бачимо, якість дуже відмінна. Так, гібрид має хорошу силу росту, пристосований до жарких умов. Коли ми вирощуємо весною, тут у нас не з'являються такі листочки, тобто він дуже жаростійкий і досить добре тримається на корню, не проростає, не починає цвісти. Отже, ми рекомендуємо гібрид Макларен для всесезонного вирощування на свіжий ринок, навіть на тих полях, які мають ризик зараження кілою.